Макрофінансова стабільність та економічне зростання як передумова забезпечення, в тому числі соціальних програм. Володимир Гройсман, прем'єр-міністр України, прозвітував про основні результати роботи уряду України за 3 роки. Зокрема, 2018 рік показав найшвидший темп зростання за 7 років. Темп інфляції уповільнився, у тому ж таки 2018 році вперше за останні 5 років становив однозначне число – 9,8%. Курс гривні з 2015 року залишається відносно стабільним. При цьому держборг зменшився з 79% до 60,9% ВВП. За 3 роки нашої роботи нам вдалося, і тут треба подякувати українському бізнесу, підприємцям, нам вдалося досягти збільшення обсягу зростання валового продукту на плюс 8,4%. Ми більше 12 кварталів постійно зростаємо. Це говорить про те, що у нас є дуже правильний напрямок, але ми точно знаємо, що нам треба зростати більше і швидше. Відновлення промислових потужностей на Вінниччині. У селі Трудове запущено виробничу лінію на території родовища вапняку та глинистих порід. На підприємстві виготовляється продукція різноманітних фракцій, залежно від потреб замовника, що використовуються в металургії, сільському господарстві, тваринництві, будівництві, а в перспективі для асфальтного виробництва. Оцей кар'єр – це кар'єр, який раніше працював, який добував безпосередньо вапнякові блоки, які використовувалися в будівництві. Перший етап, який зараз реалізовується, перший етап проєкту, по суті своїй він розморожує ті потужності, які, власне, тут були. Інвестиційний фонд підприємства становить 30 мільйонів гривень. Уже освоєно близько половини цих коштів, закуплено дробильно-сортувальну установку та іншу необхідну техніку. В подальшому планують розширити підприємство та створити до 100 нових робочих місць. Це створені робочі місця, це розвиток інфраструктури, це підведення комунікацій, кошти приватних інвесторів. Ми всіляко будемо підтримувати ті інвестори, які хочуть приходити в Вінницьку область, інвестують і створюють робочі місця. Операційний блок після капітального ремонту відкрили в Івано-Франківській міській поліклініці номер 5. Медики кажуть, до цього належних умов для оперативних втручань у закладі не було. Це кабінет хірурга та операційна перев'язочна. В цьому приміщенні також рентгенапарат маємо відкрити буквально до Дня міста. Новий рентгенапарат куплений тут, також в поліклініці на Франка теж роботи тривають. Ну, загалом на медицину цього року ми виділили на капітальні ремонти 20 мільйонів гривень і також певні кошти на обладнання. Не знаємо, чи повністю виконаємо цей бюджет, але будемо старатися, щоб мешканці Франківська відчули надання якісних послуг. У новому блоці поліклініки проводитимуть невеликі операційні втручання, як видалення врослих нігтів, доброякісних пухлин та різні маніпуляції, ін'єкції. Щодня з такими проблемами звертаються понад 30 пацієнтів. Ми намагаємося, щоб наші поліклініки, а теперішній центр первинної медичної допомоги ставав комфортним і ставав не тільки місцем, де видають довідки, а де надають якісну медичну допомогу.